І народ
Значить, все. Все підряд, крім священника. Вже перестав. Чого? Та десь є попри. То що тобі сьогодні місяць треба приймати? Приймай зараз приймати. До кінця квітня. Просто ми дуже Господи не співаємо. Це треба ученицю не попаду з тобою, ти ж сама. Так ти їх куди сиди, там сиди. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і живе здесь вся, ісполняє сокровище благих жизнеподателю, приди і селися в нечистине от всяких скверний, спаси блажи душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посіти, стили немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, же єси на небесіх, де святиться ім'я Твоє, де прийде царствие Твоє, де буде воля Твоя, як на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим. І не веди нас в искушення, но избави нас от лукавого. Ибо Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Придійте, поклонімся цареві нашому Богу, придійте, поклонімся і припадем Христу, цареві нашому Богу, придійте, поклонімся і припадем самому Христу, цареві Богу нашому. Услышите, Господень, печали, защитите имя Бога Яковля, послайте помощь от святого и от Сиона заступите, помянет всякую жертву Твою, все сожжение Твое тучно будет, даст Господь по сердцу Твоему, и весь совет Твой исполнит, возрадуемся о спасении Твоем, и во имя Господа Бога нашего возвеличимся, исполнит Господь все прошение Твоя, ныне познах, яко спасе Господь Христа Своего, услышит Его с небеса святого Своего, в силах спасения десницы Его, сии на колесницах и сии на конях, мы же во имя Господа Бога нашего призовем, ті сп'яти, биша и подоша, мы же востахом и справихомся, Господи, спаси царя и услышанный, вон жаще день призовем Тя, Господи, силою Твоєю возвеселиться царь, Його спасение Твоем возрадуется зело, желание сердца Его далося Ему, и хотіння усно Його не лишил Його, яко предварилося во благословение, благостинне положилося Його на главі, якого венец тками нечесно, живота просились от Тебе, и далися Йому долготу во вік віка, велия слави Його спасением Твоим, славу велелепия возложиши на Него, яко десе Йому благословення во вік віка, возвеселиши Його радостю і з лицем Твоїм, яко царь уповает на Господа, і милость Вишнього не подвижиться, да обрящется рука Твоя, всім врагом Твоїм десниця Твоя, да обрящется, ненавидящие Тобі, яко положиши їх, яко печь огненную во время лица Твоего, Господь гневом Своим сметет ее, и снес их огонь, плод их от земли погубивший, семьи их от сынов человеческих, яко уклониши на Тя злая, помислиши совіти їх же не возмогут составити, яко положиши я хребет во избыцах Твоїх, уготовши лице їх, вознесися, Господи, силою Твоєю, воспоєм і поєм сили Твоєя, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно і во віки віков. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконія наша. Святий посвяти исцели немощи нашей имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Отче наш, и же еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас в свои искушения, но избави нас от лукавого. Яко Твоє царство і сили, і слава Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков. Спаси, Господи, люди Твоє, благослови достояние Твоє, побіди на сопротивне, дари Твоє, сохраняй крестом Твоїм жительство, слава Отцу і Сину і Святому Духу, вознесися на крест волею Ти знаменитому по Твоєму новому жительству, щедроти Твоя дару, Христе Боже, возвесели нас силою Твоєї побіди, дая нам сопостати по собі, ймущим Твоє оружие, мире непобідимою побіду, і нині і присні во віки віков. Амінь. Христачество страшне, непостидне, непрезрі, благая молитва наших всепітая Богородице, отверди православних жительство, спаси вірне, люди Твоя, і даш їм з небесе побіду, за не родилася Бога, єдина благословенна. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молим Тіся, услиши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося о великому Господині, Отці нашим блаженнішим митрополиті Онуфрії, Господині нашим, високопреосвященнішим митрополиті Феодорі, і всій во Христі браті наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося об охранимой страні нашій, власті і воїнстві, а до тихої і безмолви житіє, поживе во всяком благочесті і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося за всю братію і за вся християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Ім'я Господнє високопреосвященніший владико, благослови. Слава святі, єдиносущій, животворящій, нероздільній Тройці, всегда, нині і присно і во віки віков. Амінь. Слава вишній Богу і на землі мир, чоловіці, благоволеніє. Слава вишній Богу і на землі мир, чоловіці, благоволеніє. Слава вишній Богу і на землі мир, чоловіці, благоволеніє.
колядві моя напомся поругані, і не зі исцелення в плоті моєї. Озлоблен бих і смирився до зела реках от воздихання серця моєго. Господи, пред Тобою все желання моє і воздихання моє Тебе не утаїся. Серце моє смятеся, остави мене сила моя, і совість очі мої, той не со мною, друзі мої, скрині мої, прямо мне приближишься и сташа, и ближние мои далече от меня сташа, и нуждах уся ищущие душу мою, ищущие злая мне, глаголок суетная, и листивым весь день поучахся, а же яко глух, не слыши, яко не мне отверзай уст своих, и вы, яко человек, не слыши и не имей, у всех своих обличения, яко на Тя, Господи, упак, Ты услышишь, и Господи Боже мой, яко рех да никуда порадует мися врази мои, и в них да подвижатися ногам моим на мя, велерече ваша, яко аз на раны готовый болезнь моя, предо мною есть вину, яко беззаконие моє аз возвещу и попекуся гресе моем, врази же мои живут и укрепишися паче мне, и умножуся ненавидящими без правды, воздающими злая, возоболгах о волгах у меня за не гонях благостиню. Не остави мене, Господи Боже мой, не оступи від мене, вон мій помощь мою, Господи, спасіння моєго. Не остави мене, Господи Боже мой, не оступи від мене, вон мій помощь мою, Господи, спасіння моєго. Боже, Боже мой, к Тебе утреннего вожда, Тебя душа моя, коль множится, и Тебе плоть моя. В земле пусть и не приходне, безводне, так овося тем, явихся Тебе видеть и силу Твою, и славу Твою. Яко лучше милость Твоя, паче живот, усне мои похвалят Тя, так благословлю Тя в животе моем, о имени Твоем воздержу руцы мои, яко тука и маси да исполнится душа моя, и устами радости восхвалят Тя уста моя, аще поминах Тя на постели моей, на утренних поучахся Тя, яко был иси помощник мой в крови крылу Твоею, возрадуйся, прильпе душа моя по Тебе, мне же прият десница Твоя, Тие же в суе скаша душу мою внидут преисподней земли, предадятся в руку оружия части лесом будут, царь же возвеселится в возе, похвалятся всяк клянися им, яко заградишься уста глаголящим неправедная. На утренних поучахся в Тя, яко был иси помощник мой в крови крылу Твоей, возрадуйся, прильпе душа моя, по Тебе мне ж пред десница Твоя, слава Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне и присно, веки веков, аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне и присно, веки веков, аминь. Господи Боже, спасение мое во дни возвах, и в ночи пред Тобою, да мне не придя молитва моя, преклонил ухо Твое к молению моему, яко исполнится зол душа моя, живот мой аду приближися, применен был к снисходящим в ров, был яко человек без помощи, мертвых свободь, яко язве не спящим в гробе, их же не помянул иси к тому, и те от руки Твоя тренновение быша, положишь меня в рове преисподнем, у темник синий смертней, на мне утвердишься ярость Твоя, и вся волны Твои навелися на меня, удалились знаемых моих от меня, положиша меня мерзость себе, предан бых и не схождах очи мои, из немогости от нищеты возвах к Тебе, Господи, весь день, воздех к Тебе руцы мои, еда мертвыми творишь и чудеса, или врачей воскресят, и исповедятся Тебе, еда повесть кто во гробе милость Твою, истину Твою, по гибели, еда познано будут Будут в дому Твоем чудеса Твои, правда Твоя в земле забвение, а же к Тебе, Господи, возваги утро, молитв моя предварить Тя, скую, Господи, отриеши душу мою, отречеши лице Твое от мене, ниж есть аз, и утруде от юности моя, вознесшися и смирихся из немогох, на мне придоша гнев Твой, устрашение Твоя, возмутиша мя, обедоша мя, яко вода весь день, одержаша мя в купе, удалились от мене, друга искренне, и знаемых моих от страстей, Господи, Боже, спасение мое во дни возвах и в ночи пред Тобою, да внеди пред Тя молитвами преклони ухо Твое к молению моему, благослови душе моя Господа на вся внутренняя моя имя, все Твоего, благослови душе моя Господа и называй всех воздаяний Его,
очищающийся беззаконие Твои, исцеляющийся недуги Твоя, избавляющая от исцеления живот Твой, венчающий Тебя милостью щедротами, исполняющий во благих желания Твое, обновится яко для юность Твоя, творяй милостыни, Господь, судьбу, всем обидовым, сказа пути Своя Моисею, сыновым Израилевым, хотение Своя, щедрый милостив Господь, долготерпеливый, много милостив, не до конца прогневается, ниже увек враждует, не по беззакониям нашим сотворились нам, ниже по грехам нашим воздались и нам, яко по высоте небесной от земли утвердил еси, Господи, милость свою на боящихся Его, елико отстоят восточцы от западу, удалились от нас беззаконие наше, яко же щедрый Отец Сыны, щедрый Господи, боящихся Его, яко Той познавша создание наше, помяну, яко перст есть мы, человек, яко трава дни, яко цвет сельный, тако отцветет, яко дух пройдет днем, и не будет, и не познай к тому места своего. Милость же Господня от века и до века на боящихся Его, и правда Его на сынах сынов, хранящих заповеди Его, и помнящих заповеди Его, творить я. Господь на небеси готова престол свой, и царство Его всеми обладает. Благословите Господа все ангелы Его, сильней крепостью творящие Слово Его. Услышите глаз словес Его, благословите Господа все силы Его, слуги Его, творящие воли Его. Благословите Господа все дела Его, на всяком месте владычество Его, благослови душе моя Господа. На всяком месте владычество Его, благослови душе моя Господа. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое, уясни Твое, услыши меня, правде Твоей, и не внеди суд с рабом Твоим, яко не оправдится пред Тобою всяк живый, яко полна враг душу мою, смирил есть землю живот мой, посадил меня есть в темных, яко мертвый век, он и во мне дух мой, во мне смятеся сердце мое, помянув дни древние, поучахся во всех делах Твоих, в утворении руку Твоею, поучахся, воздех Тебе руцы мои, душа моя, яко земля безводна, Тебе скоро услыши меня, Господи, исчезе дух мой, не отврати лица Твое от меня, и уподоблюся нисходящий умру. Слышано, сотвори мне завтра милость Твою, яко на Тебя уповах. Скажи мне, Господи, путь Твой, вон же пойду, яко к Тебе взяк душу мою, изми меня от враг моих, Господи, к Тебе прибегу, научи меня творить волю Твою, яко Ты еси Бог мой, Дух Твой благий настави меня на землю праву, ими Твоего ради, Господи, живишь имя правду Твоею, извинешь от печали душу мою, и милости Твоей потребишь и враги моя, и погубишь и вся стужающей души моей, яко азраб Твоей сем, услыши меня, Господи, в правде Твоей, и не внеди суд с рабом Твоим, услыши меня, Господи, в правде Твоей, и не внеди суд с рабом Твоим, Дух Твой благий настави на землю праву, слава Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне и присно, веки веков, аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Мир Господу помолимся. Господи, помилуй. О священном мире и спасении душ нашей, Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божией Церкви, соединение все, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святых храме всем, и с верою, благоговением и страхом Божиим, входящих в вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господине Отце нашим, блаженнейшем митрополите Онуфрии, Господине нашим, высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честном пресвитерстве во Христе диаконстве, всем пищих и людях, Господу помолимся. Господи, помилуй. В стране нашей власти, кивое свея, Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде всем, всяком граде страни, верою живущих, не Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении
воздуха, во изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугающих, страждущих, плененных, и о спасении их, Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицю нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Это подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков. Аллилуйя, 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 глас осьмы. От ночі утреннє дух мой к Тебе, Боже, занесвіт повеління Твоє на землі. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Воспримет люди новоказанные. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Им зла, Господи, приложи зла славных. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Єгда славні учениці, на омовені вечері просвіщався. Тогда Юда злочестивий, сребролюбієм недугував, омрачавшися, і беззаконним судіям Тебе праведного суддю предає. Вижи мені рачителю, всі гради удавлені употребивша, біжи несити я душі, учителю такова я дерзну шия, і же о всіх благих, Господи, слава Тебі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, єгда славні учениці, умовені вечері просвіщався. Тогда Юда злочестивий, сребролюбієм недугував, омрачавшися, і беззаконним судіям Тебе праведного суддю предає. Виши мені рачителю, всі гради удавлені употребивша, біжи несити я душі, учителю такова я дерзну шия, і же о всіх благих, Господи, слава Тебі.
присно і во віки віков. Амінь. Євда славні учениці, на умовеніє вечері просищакуся, то Юда злочестивий, сребролюбієм недугова помрачащеся, і беззаконним судіям тебе праведного суддію предає. Вижи мені рачителю, сих ради удавлення употребиша. Біжи несития душі, учителю такова я дерзнушия, і же всім благий Господи, слава Тебі. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу и Престодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот дашь Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Як Твоя держава, Твоє царство, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. І сподобитися нам, слышанню Святого Євангелія, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость прости, услышим Святого Євангелія, мир весім. І духові Твоєму. От Іоанна Святого Євангелія чтеніє. Слава страстям Твоїм, Господи, Господи. Рече Господь своїм ученикам, нині прославився Син Чоловеческий, Бог прославився онем, а ще Бог прославився онем, і Бог прославить його в собі, і той час прославить його чадця, діти. І ще з вами мало єсть, слышите мене, як уже ріх іудеям, як уже кудись іду, ви не можете прийти. І вам глаголю нині, заповідь даю вам нову, да любіть друг друга, як уже возлюбив я вас, да і ви любіть себе. І осем розуміють всі, як мої ученики їсте, а ще любов імате між собою. Глагола йому і Симон Петр, Господи, камо йдеш? Отвічав му Ісус, куди я йду, не можеш нині по мені йти. Напослідь же по мені йдеш. Глагола йому Петр, Господи, почто не можу нині по тобі йти? Нині душу мою за тя положу. Отвічав йому Ісус, душу ли твою за мене положиш? А мене мій глолю тобі не возгласить електор півень, донде же отвержися од мене тричі. Да не смущається серце вашоє, віруйте в Бога і в мене віруйте. В дому Отця моєго обителі многі суть, а ще ли ні, рек бих вам іду уготовувати місто вам, а ще приготовлю місто вам, поки прийду і пойму вас к собі, де же єсть аз і ви будете. І куди я йду, ви знаєте, путь знаєте, глола йому Фома, Господи, не віме, куди
кому йдеши, і как можем путь видіти. Глаголо йому Ісус, аз єсмь путь і істина, і живот. Ніхто же приходить к Отцу, токмо мною, а щоб ви знали мене, і Отця моєго би сте знали, і оцелі познаєте Його, і увидите Його. Глаголо йому Філіп, Господи, покажи нам Отця, і довліть нам. Глаголо йому Ісус, тільки время з вами є, мене познавість мене, Філіпе. Видівши мене, видів Отца, і як ти глаголиш, і покажи нам Отця. Не віруєш, леко аз в Отці, і Отець во мені єсть. Глаголи, котрі я глаголю вам, о собі не глаголю. Отець же во мені перебуваючий, той творить діла. Віруйте мені, яко аз в Отці, Отець во мені, а ще жені, за ті діла віруйте ми. А мені глаголю вам, віруючим я діла, котрі я творю, той сотворить, і ще й більше всіх сотворить, яко аз к Отцу моєму гряду. І єже аще що попросите от Отца во імені моє, то сотворю, да прославиться Отець в Сині, а ще що просите во ім'я моє, а сотворю. А ще любите ли мене, заповіді мої соблюдайте, я зумолю Отца, і іного утішення дасть вам, да буде з вами у вік. Дух істини його же в мір не може прийняти, як не видить його і не знаєте його. Ви же знаєте, як у вас прибуває, і у вас буде. Не оставлю вас сиротами, прийду к вам. І ще мало мір, тому не видить мене. Ви же увидите мене, як аз живу. І ви живі будете в той день, розумієте ви, як аз в Отці моєм, і ви в мені, і я у вас. Іміючи заповіді моя, і соблюдаючи їх, той є любящий м'я. А любящий м'я возлюблен буде Отцем моїм. І я возлюблю його, явлюся йому сам. Глаголо йому Юда Іскаріотський, Господи, що бисть, як нам хочеш явитися не мірові. Отвіщав Ісус, рече йому, а ще хто любить м'я, слово моє соблюдет, і Отець мій возлюбить його, і к нему прийдеме, і обитель у нього сотвориме. Не любиш ім'я, словес моїх не соблюдає, і слово є же слышали сте несть моє, но пославшого м'я Отца. Це глаголах вам вас сий, утішитель же Дух Святий, його же послід Отець, во ім'я моє той вас научить всьому, воспомянет вам вся, є же рех вам, мир оставляю вам, мир мой даю вам, не яко же мир дає, а здаю вам. Да не смущається серце ваше, не устрашається. Слышали сте, яко аз рік вам, іду, прийду к вам, а щоб ви сте любили мене, возрадували бистеся. Убо яко рех іду к Отцу, яко Отець мой, боль мене єсть, і нині рех вам прежде даже не буде, да єгда буде, віруємете, к тому немного глаголю вам, глядить Бог сього міра, князь, і во мені не имать нічого же, но да розумієте мир, яко люблю Отца, яко же заповідав мені Отець, тако й творю. Встаньте, йдемо отсюду, аз єсть лоза істинна, і Отець мой ділатель єсть, всяку розгу, о мені не творящу плода ізметью, а всяку творящу плод отребитю, да більший плод принесет. Уже ви чисті, якщо за слово, єже глаголих вам, будьте во мені, і я з вас, як уже розга не може плода сотворити собі, а ще не буде на лозі, так і ви. А ще бо мені прибудете, аз єсть лоза, а ви рожді, і же буде во мені, і аз в нем, той сотворить плод мног, яко без мене не зможете творити нічого же. А ще хто во мені не прибуде, тот і звержиться вон, як і розга, і сохне, і собирають такі вогонь, метають, і згорає. А ще же прибудете во мені, глаголи мої у вас прибудуть. Тому, а ще хочете, просіть, і буде вам. Осем прославися, Отець мой, да плод мой сотворите, і будете мої ученики. Яко ж возлюбив мене Отець, і я возлюбив вас, будьте в любві моєї. А ще заповіді мої соблюдаєте, прибудьте в любві моєї, яко ж аж заповіді Отця моє соблюдох, і прибуває його любові. Сі глаголах вам,
да радость моя в вас прибуде, і радость ваша ісполниться. Цієї заповідь моя, да любіть друг друга, як же возлюбив вас. Больше сюї любові ніхто імать, да хто душу свою положить за друзі своя. А ви, друзі мої, єсте, а ще творити лікас оповідує вам. Не к тому вас називаю рабами, як раб не знає, що творить Господин його. Вас же рек друзями, як овся, я не слышав до отца моєго, сказав вам, не ви мене ізбралисте, но ас ізбрав вас, і положив, да ви йдете, і плод принесете, і плод ваш прибуде, да його жаще просите Отца, во ім'я моє дасться вам. Сі заповідую вам, да любите друг друга, а ще мир вас ненавидить, знайте, як у мене прежде вас возненавидів, а що од міра би сте були, міру во своє любив би. Но яко же од міра не сте, но аз ізбрав вас од міра, сього ради ненавидить вас мир. Споминайте слово, я же зріх вам, не раболі Господина своєго, а що мене ізгнавши, вас і женуть, а ще слово моє соблюдоша, і ваші соблюдуть. Ну сиявся, творят вам за ім'я моє, яко не видят пославшого мя, а ще не бык пришел, и глагола има греха не быше имели, ныне же вы ныне ему до гресех своем, ненавидя меня и отца моего ненавидят, а ще делный бык сотворил в них, и же и никто же сотворил греха не быше имели, ныне же и видишь, и возненавидишь меня и отца моего. Но да сбудется слово, писанное в законе их, якое возненавидишь мя туне, и когда же приду утешит его жас послю вам от Отца, Дух истины же от Отца исходит, то и свидетельствует до мне, и вы же свидетельствуете, яко искони со мной есте. Сия глагола к вам, да не соблазнитеся, от сонми же женут вас, но придет час, да всякий же убиет вы, мнице службу приносите Богу, и сия сотворят, яко не познашего Отца, ни мене, но сия глагола к вам, да егда придет час, поминайтеся, яко озрех вам, сих же вам из первого не рех, яко с вами бык, ныне же иду к пославшему мя, и никто же от вас, вопрошаше мене, кому идеши, но яко сия глагола к вам, скорби исполних сердца ваша, но аз истину вам глаголю, уне лучше из вам, да аз иду, аще бо не иду, аз утешитель не придет к вам, аще же иду, послю его к вам. И пришед он, обличит мир о гресе и о правде и о суде. О гресе убо, яко не веруют мя, о правде же, яко к Отцу моему иду, и к тому не видите меня. О суде же, яко князь мира сего осужден выс, еще много имам глаголати вам, но не можете, носите ныне. И даже придет Он, Дух истины, наставит вы на всякую истину, не о себе Бог глаголать имать, но и ликаще услышит, глаголать имать и грядущая, возвестит вам. Он мя прославит, яко от моего примет и возвестит вам. Все велико имя до Отец моя суть, сего ради рех, яко от моего примет, и возвестит вам. В мали к тому не видите меня, и паки в мали, и узрите меня, яко иду к Отцу. Реже же от ученик его к себе, что и сие же глаголит нам, в мали не видите меня, и паки в мали, и узрите меня. И яко же аз иду к Отцу, глаголу хубо, что сие есть, что значит, еже глаголит в малі, не вими, що глаголит? Розумів же Ісус, яко хотіли його вопрошати, рече їм, осемлі стязайтеся між собою, як орех в малі, і не увидите мене малі, і узрите м'я. Амінь, амінь, глаголю вам. Яко восплачетеся, возрадаєте ви,
а мир возрадується. Ви же печальні будете, но печаль ваша в радость перебудет. Жена, егда рождает, скорбь имать, яко прийшов час я, но егда родить отроча, вже не помнить скорби за ту радость, яко родився чоловікові мир. І ви же печаль маєте у нині, поки же узрю вас і возрадується серце ваше, і радості ваші ніхто не возьме від вас. І в той день мене не опростить, не чесоже. Амінь, амінь, глаголю вам, яко є лікаще, що просите от Отца. Во ім'я моє дасться вам. Доселі не просили сте, не чесоже во ім'я моє. Просіть і приймете, да радость ваша ісполнена буде. Сія в притчах глаголах вам. Но прийде час, ігда не в притчах лем, но явно од Отці возвіщу вам. В той день ви ім'я моєго просите, і не глаголю вам, яко аз умолю Отца у вас. Сам Бо Отець любить вас. Яко ж ви мене возлюбили сте і повірували сте, яко аз от Бога зійшов, і зійдох от Отца, і прийдох в мир, і пак вставляю в мир, і йду ко Отцу. Глаголуху живученики його синині, не обунуйся глаголаши, притчі никої же не глаголаши, нині вема, яко весь і все, і не требуєш, да хто тебе вопрошає, осем вірую, як от Бога ти йшов, отвіщав їм Ісус. Нині ли віруєте? Це гряде час, і нині прийде, да розійдете, кожний у своє, а мене одного ставите. Но я не єсмь єдин, як Отець со мною єсть. Сє глаголах вам, да во мні мир імате, в мірі скорбні будете, но дерзайте, ако аз побідив мир. Сє глаголах Ісус, і возведе очі свої на небо і рече: Отче, прийшов час прослави Сина Твоєго, да й Син Твій прославиться, як ожидалися йому власть всякої плоти, да всякої далися йому, дасть йому живот вічний. Сей же живот вічний, да знають тебе єдиного істинного Бога, і його же послалися Ісуса Христа, а спрославити на землі. Діло совершив і ждалися мені, да сотворю, і нині прославим я те, Отче, у тебе самого славою же міг, от тебе прежде мир не бисть. Явив я ім'я Твоє чоловіком, і же далися мені од міра. Твої були, мені би далися, і слово Твоє сохраниша, нині розуміше, як вся, і кидалися мені от тебе суд. Яко глаголою же далися мені, дав їм, і ті прияли, розуміли в істину, як от тебе і зійдох, і повірували, як тим я послав. А з усіх молю не у всім мірі молю, но до тих, котрих давись мені, як от Твої суть. І моя вся, і Твоя суть, і Твоя моя, і я прославився в них, і к тому не в мірі, а сіє в мірі суть. І я з Тебе гряду, Отче святий, соблюди їх во ім'я Твоє, і їх же далися мені, да будуть єдино, якоже і ми. І да я був з ними в мірі, я соблюдав їх во ім'я Твоє, їх же далися мені, я сохранив, ніхто з них не погибне, токмо син погибельний, даби збилося Писання, нині же к Тобі гряду, і я глаголю в мирі, да, і муть радость мою наповнену собі, а здах їм слово Твоє, і мир возненавидів їх, яко несуть од міра, яко же я од міра несме. Не молю, да возьмеш од міра, но да соблюдеш їх от неприязни. Од міра несуть, яко же я од міра несме. Святи їх во істину Твою, слово Твоє є істина. Яко же мене послалися в мир, і я послав їх в мир, і за них аз свящу себе, да і ті будуть священні воістину. Не осіх же молю токмо, но й у віруючих словесіх ради в м'я, да всі єдино будуть, як говорити, Отче во мені, і аз Тебі, да і ті в нас єдино будуть, дай міру, віру імет, яко Тим я послав, і я славою ж далися, і мені дав їм, да будуть єдино, яко же ми єдино єсме, аз в них, і Ти во мені, да будуть свершені воєдино, да розуміють мір, яко Тим я послав,
і возлюбили си їх, якоже мене возлюбили си. Отче, їх же дали си мені, хочу, да йде же аз єсмь, і ті будуть со мною, да увидять славу мою. І уже дали си мені, якоже возлюбили си і прежде сложення міра. Отче праведний, а мір тебе не познав, а життя познав, і я познав, що яко ти мене посилав, і сказав ім'я Твоє, і скажу, да любов'ю же м'я ти возлюбив, в них буде яс в них, і сія рек Ісус, і зайде з учениками своїми на он полк потока Кедрська, і де ще був вертоград, вонь же в ніде сам, і ученики Його. Слава Духу, терпінню Твоєму, Господи, Господи. Князі людці собращать на Господа і на Христа Його. Тече глагола Юда беззаконним книжникам, що мені хочете дати, і сам предам його. Среди же совіщавши, сам стоялися невидимо совіщаєми. Серце вече пощади душі наша. Лазарево ради восстания, Господи, осана Тебе звахудіти єврейські, чоловіко любче, беззаконний же і Юда, не восхотів разом бігти. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Ступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми сюди поминувши, самі себе і друг друге живот нелисту Богу предадим. Тебі, Господи. Яко подобає Тобі, всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу нині і присно, і во віки віков. Амінь. На вечері ученики питає, На вечері ученики питає притворення предання, відай на неї, Іуду облачилися неісправлено, бо село видай, познати же всім, хотя яко волею предався єси, да мирська ти, що чужда, годоло терпеливе, слава тобі. слава Отцу і Сину і Святому Духу нині присно, і во віки віков. Амінь. На вечері ученики питає притворне предання, відай на їду і получилися неисправлено у басеведи подаж в ці котя, яко волі предал цей да мир в коті, що толу тебе, слава тобі. И Господовитеся нам, слышанию святого Евангелия, Господа Бога молимо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость прости, услышим святого Евангелия, мир всем. І Духові Твоєму. Иоанна, святого Евангелия, чтение. Слава страстям Твоїм, Господи, Господи. Вон мимо. Во время оно, изыди Иисуса учениками своими на он пол потока Кедрска, и деже Бевертоград, вон же в ниде сами ученики его, видишь же Иуда, предая его место, яко множицею собиравшийся Иисус то со учениками своими. Иуда же прием спируя от архиерея фарисей слуги, придя тому со светильниками, свещами и оружием. Иисус же ведай вся грядущая нань, и шедрича им, кого ищете. Отвещаша ему Иисуса Назарея, глагола имя Иисус аз есма, стоящий же Иуда, и же предаяша его с ними, да яко же рече им аз есмь, дошел спять,
и подоша на земли. Паки же вопроси Иисус, кого ищете? Они же реша Иисуса Назарея, отвещай Иисус, грех вам яко аз есмь, а щуба мене ищете, оставите сигити, да сбудется слово, и же рече, яко их же дали си мне, не погуби от них никого же. Симон же Петр, имей нож, извлече его и удари архиерова раба, и урезай ему ухо десное. Бежи имя рабу Малаха, рече же Иисус Петрови, вонзи нож в ножницу, чашую уже даст мне Отец, не имам лепития. Спира же тысячники слуя иудейские, яша Иисуса, извязаша его, и ведоша его ко Анне первые, бед Ботейской Яфи, и же архиереле тутому. Беже Каиафа дави совет иудеям, яко уны лучше есть единому человеку умреть за люди. По Иисусе же идящий Симон Петр и другий ученик. Ученик же той без знаем архиереев и в ниде с Иисусом во двор архиереев. Петр же стояше пред дверью вне. Изыди оба ученик то, иже без знаем архиереев и рече дверницы, и уведе Петра. Глагола же раба дверница Петрови, егда и ты ученик, если человека сего. Глагола он, не сима. Стоях уже рабы и слуги, он сотворше, яко зима бе и грехуся. Беже с ними Петр стоя и греся. Архиерей же вопроси Иисуса о ученицах Его и учении Его. Отвещай ему Иисус, аз не обинуйся глаголах миру, а всегда уча на содмищах и в церкви, где же всегда иудеи снемлются, и тайне глаголах ничего же, что меня вопрошаешь и вопроси слышавших, что глаголах им, все сии ведят, я же рех аз, сия же рекшу ему, един от предстоящих слух, ударив ланиту Иисуса рек, так ли отвещаешь архиерееви? Отвещай ему Иисус, аще зле глаголах свидетельствуй о зле, аще ли добре, что меня биеши? Посла же его Анна связана к Каиафе архиерееви, беже Симон Петр стоя и греся, реша же ему, егда и ты от ученик его еси, он же отвержися и рече, не сима. Глагола един от раба архиерею, юже косы ему же Петру реза ухо, не азлите видях в вертограде с ним, паки оба Петро двержися, и аби петел пивень возгласи, ведоша же Иисуса от Каиафы в притвор, беже утро, и тие не внедоша в притвор, да не осквернятся, но доедет Пасху. Терпінню Твоєму, Господи, Господи. Иуда оставляет учителя и приняет дьявола, ослепляется страстью сребролюбия, отпадает святообращенник. Какого можешь жертвить, сделал продавай на 30 сребреницы, но нам восия страдавай за мир, не може возопив, пострадавай чоловіком, Господи, слава Тебі. Ученик учителя соглашаше ціну, і на 30 сребреник предаде Господа, лобзанієм себе предає його, беззаконником на свет. Днес
вічного. Спаса мира і живот п'ятий хліб наситившого Множество, Десь беззаконний обертається учителя, ученик би владику предаде, серебром продаде, манною наситившого чоловіка. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Наступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Святою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодєву Марію, со всіми святи поминувши самі себе і до другої весь живот Христового предадим. Тебі, Господи. Яко благословися і прославися всі жестої великоліпе ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Ките образ Иуду, предателя, спаса содила, еда отликотя путоська разлучи, еда дарование, исцеление лиши, еда сонным вечеря в тебе от трапези утрину, еда иных ноги умив, твої же презре, околиких благ непам'ятлив вбив єси, і твой убо неблагодарний облачається нрав, того же безмірне проповідується до терпіння велія милость. І сподобитися нам, слышанню до Євангелія Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость прости, услышим до Євангелія. Мир всім. І духові Твоєму. От Матфея Свята Євангелія чтение. Слава страстям Твоїм, Господи, Господи. Помнем во время оно, уймимши Иисуса Видоша, Каяфи архиереви, иди же книжницы и старцы собрашася. Вед же, идяше по нем издалеча до двора архиереева, и ушед в ночь, сидяше со слугами, видите кончину. Архиерей же и старцы, и сон весь искахал же свидетельство на Иисуса, якода убьют его. И не обретаху, и многим лжесвидетелям приступшим не обретоша. Посижде же приступиша два лжесвидетеля Риста, сей рече, му разорити церковь Божию, и 3 днями создать ее. И восстав, архиерей рече ему, ничего же ли одвещаваешь, что сие на тебя свидетельствует? Иисус же молчаше. И одвещав архиерей рече ему, заклинаю тебя Богом живым, да речеши нам, аще ты еси Христос, Сын Божий. Глагола йому Ісус, ти рече, обачила олю вам, оцелі узріте Сина Чоловіческого, сидящого одесною сили і рядуща на облацях небесних. Тода архиерей растерзар ризы своя глаголя, яко хулу глагола, что еще требуем свидетелей, сыны не слышасте хулу его, что се вам мнить, они же одвещавши Риша, повинен есть смерти. Тогда заплеваша лице его, и пакости ему дьяху, увиже заланиту удариша, глаголюще прорцы нам Христе, кто есть ударитя. Петр же в ней, сидящий во дворе, и приступи к нему едина рабыня глаголющий, и ты бису Иисусом Галилейским. Он же отвержися пред всеми глаголя, не вим, что глаголиши, и шедшу же ему, ко вратому зріє другая, і глагола йому ту,
і сей бісу Ісусом Назареом, і паки отвержися з клятвою, яко не знаю чоловіка. Помаль же приступше стоящий Жиріша Петрові, воістину й ти одний єси, ібо бесіда твоя явітя творить. Тода начат ротитися і клястися, яко не знаю чоловіка, і об'єпітель возгласі, і помянух Петр глагола Ісуса, уречен ему, яко прежде даже Пітель не возгласит, трикрати отвержися мене, і ще двон плакався горько. Слава Богу, терпінню Твоєму, Господи, Господи. Єм життя беззаконне претерпів єси сице, попіял єси, Господи, а ще і поразисте пастиря, і розточисте драниця овець, ученики моя, моя відячи не желі 12 легіону представити ангелом, но долотерпів да ісполняється. Я же явив пророки моїми, безвісная і тайная, Господи, слава Тебі. Ците беззаконні, що сте вести от спаса нашого, незаконне положи, пророческое учения, как оба помыслили сте Пилату предати, и же от Бога слова, и избавителя душ наших. Остави шатридних сребреников, сину ценного Його живоцінниша, от синові Ізраїлеви, ідите і молитися, да не вдите во іскушення, дух ободрить, отже немощна, сего ради бдите. Паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію со всіми святими вминувши, самі себе і друг друга, і весь живот на Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Яко Ти єси Бог, наш Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу нині і присно, і во віки віков. Амінь. Покаку Иуда, иногда твой ученик предательство поучашися на тя, свечеря льстивно наветник і неправедник, шетрече священником, що ми подаєте, і предам вам оного, закон розорившого і осквернившого суботу, довготерпеливе Господи, слава І Тобі. сподобитися нам, слышані Святого Євангелія, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость прости, услышим Святого Євангелія. І Духові Твоєму. От Иоанна, Святое Евангелие, чтение. Слава страстям Твоїм, Господи, Господи. Во время оно, ведоша Иисуса от Каяфы в притвор, беже утро и тие не внедоша, в притвор да не осквернятся, но да едят Пасху, изыди же Пилат,
к ним вон и рече, кую речь приносите на человека сего, отвеща и реша ему, аще не бы был сей злодей, не бы хом предали его тебе. Рече же им Пилат, поймите его и вы, и по закону вашему судите его. Реша же ему иудеи, нам не достоит убить и никого же, да слово Иисусу возбудится, еже рече, на знаменное всякое смертью хотяше умерти. Вниде же паки Пилат в притвор и глас Иисуса рече ему, ты ли си царь иудейский? Отвещай ему Иисус, о себе ли ты сие глаголишь, или не тебе рекоша о мне? Отвеща Пилат, еда аз жидовины есмь, род же твой, и архиереи предаша тя мне, что еси сотворил? Отвещай Иисус, царство мое, несть от мира сего, аще от мира сего было бы царство мое, слуги мои, убо подвязалися быша, да не предан бых был им иудеям, ныне же царство мое несть отсюду. Рече же ему Пилат, убо царь ли си ты? Отвещай Иисус, ты глаголишь, яко царь есмь аз на сие родихся, и на сие предох в мир, да свидетельствую истину, и всякий же есть от истины послушает гласа моего. Глагола ему Пилат, что есть истина, и сия рек паки изыди ко иудеям, и глагола им, аз не единые вины обретаю в нем, есть же обычай вам, да единого вам отпущу на Пасху. Хочете ли убо, да отпущу вам царя иудейска, возопиша же паки все глаголющие, не сего, но Вараву, беже Варава разбойник, тогда убо Пилат пояд Иисуса и би его, и воине сплетеша венец от терния возложиша ему на главу, и в ризу багряну облекоша его, и глаголаху радуйся, царю иудейский, и бияху его по ланитам, и изыди же паки вон, и Пилат и глагола им, се извожду его вам вон, да разумейте, яко в нем ни единой вины обретаю. Изыди же вон Иисус, нося тернем венец и багряную ризу, и глагола им, се человек, их даже видиша его архиереи и слуги, возопиша глас глаголющий, распни его, глаголя им Пилат, поймите его и вы, распните, азбо не обретаю в нем вины, отвещаша ему иудеи, мы закон имаме, и по закону нашему должен есть умерти, яко себе Сына Божия сотвори, их даже слыша Пилат, сие слово паче убояся, и в ниде предтвор, паки глагола Иисусове, откуда иси ты? Иисус же ответа не даде ему, глагола ему, Пилат, мне ли не глаголишь, не весели, яко власть имам распятый тя, и власть имам пустите тя? Отвещай Иисус, не имаше власти, не единое на мне, аще не бы ты дано свыше сего ради, предав имя тебе болей греха и мать. От сего искаше Пилат, пустите его, иудеи же вопиях глаголюще, аще сего пустиши, несть друг кесарев, всякий же царя себе творит, противится кесарю. Пилат же, слышав сие слово, изведе вон Иисуса и сиде на судище на месте глаголемо Лифостротон, еврейский же Гаввафа, беже пяток. Час же, яко шестый, и глагола иудеям, се царь ваш, они же вопияху возьми, распни его, глагола им Пилат, царя ли вашего распну, отвещаша архиереи, не имами царя токмо, кесаря тогда же предаши его им, да распнется. Слава долгу, терпению
яко ризою, над на суді стояше, и лани то ударение приято друг, и же созда беззаконие же люди, на кресте превознеша Господа славы, то да зависа церковная разрасася, солнце померче, не терпя зріти Бога досаждаема, Его же трепещут всяческая, тому поклоняйся. За благая я же сотворил еси Христе, роду еврейскому, распятый тя осудиша, Остає желчи напоївши тя, но даже в Господі одіяні. Не уразуміша Твоєго снисхождення. Сия глаголет Господи обею, люди мої, що творили вам, и лечи вам служит, сердце ваше просветы, прокаженные очисти, мужа случая на одре поставит, люди мои, что сотворит вам, и что вы воздасте, за манужем за воду оцет, за еже любите, яко Христом я привоздестеш, тому не пророчає призово моя язики, і те ім'я прославляться Отцем і Духом, і вас їм дарую живот вічний. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святим помянувши самі себе і друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Буде держава царствия Твое благословенно и препрославлено, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Еда предстал еси Каиафа Божий, предался еси Пилату судье, небесные силы страха поколебашися их, даже вознесся еси на древу, посреди двою разбойнику уминился еси с беззаконными, безгрішне, заєже спасти чоловіка, не злобиве, Господи, слава Тобі. І сподобитися нам, слышанню цього Євангелія, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость прости, услышимся того Євангелія, мир всім. І Духові Твоєму. От Матфея, Святое Евангелие, чтение. Слава страстям Твоїм, Господи, Господи. Вонми, во время вону, видев Иуда, предава Иисуса, яко усудиша Его, раскаялся возврати 30 сребреники архиереями старцем глаголя, сореших предав кровь неповинную, они же решат, что есть нам ты возреши, и поверг серебряники в церкви отыде ише туда выся. Архиерей же, приемши сребряники, реша, недостойно есть ложить их в карвану, понеже цена крови есть. Совет же сотворше, купиша им село скудельниче, погребение странным, тем же наречеся село, то село крови до сигодне.
Тогда сбыться реченное Иеремием пророком глаголющим, и прияша 30 сребреник, цену ценного, его же цениша от сынов Израилевых, и даша я на селе скудельничи, яко же сказав мне Господь, Иисус же ста перед Игемоном, и вопроси его Игемон глаголя, ты ли иси царь иудейский? Иисус же рече ему, ты глаголюше, и когда нань глаголуха архиерея и старце, нечесо же отвещеваше. Тогда глагола ему Пилат, не слышишь ли, колико на тебя свидетельствуют, и не отвещаша ему ни к единому глаголу, як удивитеся Егемону зелом, на всяк же праздник, обычай бе Егемону отпищати, единого народу связня, его же хотяху, и мях уже тогда связана нарочита глаголемого Вараву, собрал нам же им, и рече им Пилат, кого хочете бою отпущу вам, Вараву ли, или Иисуса, глаголемого Христа. Видевши бояко зависти ради предаша его, сидяши же ему на судящий посла к нему, жена его глаголющий, ничтоже тебе и праведнику тому, много бы пострадав днесь во сниго ради. Архиереи же и старцы наустиша народы, да и спросят Вараву, Иисуса же погубят. Отвещав же Егемон, рече им, кого хочешь, то бою отпущу вам. Они же реша Вараву. Глагола им Пилат, что бы сотворю Иисусу глаголемому Христу. Глаголаша ему все, да распят будет. Егемон же рече, кое оба зло сотвори, они же из лихого пияху, глаголюще, да пропят будет. Видя же Пилат, яко ничтоже успевают, напаче мало бывает, прием воду умы руцы пред народом глаголя, не повинен есть от крови праведного сего вы узрите, и отвещавши все люди реша, кровь его на нас и на чадях наших. Тогда отпусти им Вараву, Иисуса же бив, предаде им, да его пропнут. Тогда воины Егемоновы, приемши Иисуса на судище, собраша нань все множество воин, и совлекши его, одеша его хламидую червленую, и сплетши венец от терния, возложиша на главу его, и трость в десницу его, и поклонившися на колено пред ним, ругахуся ему глаголюще, радуйся, царю иудейский, и плюнувши нань, приеше трость и бияху по главе его, и когда поругашася ему, совлекоша снегу багряницу, и увлекоша его в ризы его, и ведоша его на пропятие, исхождаша же обретоша человека киренейска именем Симона, и сему задевше понести крест Слава терпению Твоему, Господи, Господи. Собрание иудейское у Пилата, и спросиша рассвятитя Господи, виновно ти мене обріше, повинного Вараву освободиша, і тебе праведного осудиша, скверного убийства наслідувавши, но даш їм, Господи, воздаяние їй, яко ченним на тя поучишася. Господи, иже разбойника, спутника приеми, крови році осквернившого, і нас неми пречти, яко благий чоловіко любить. Незвісідно древі, і же на водах землю,
повісиве вінцем от терния облагается, и же ангелов царь ложную боряницу обличается, одевай небо облаки за ушение прият, и же во Иордане свободивый Адама, возьми пригвоздився жених церковний, копієм проводеся син діви, поклоняємося страстям Твоїм Христе, поклоняємося страстям Твоїм Христе, поклоняємося страстям Твоїм Христе, покажи нам і славне Твоє воскресення. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всім і святим поминувши самі себе і друг друга, весь живот на листу Богу предадим. Тебі, Господи. Яко благословися ім'я Твоє, і прославися царство Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і віки віков. Амінь. Искупильный еси от клятвы законные, честною Твоею кровью на кресте пригвоздился и копием пробося. Безсмертие, источилися чоловіком, спасе наш, слава Тебі. І сподобитися нам, слышать з Євангелія, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость, прости, услышим свята Евангелие, мир всем. І Духові Твоєму. От Марка Святого Евангелия чтение. Слава страстям Твоїм, Господи, Господи. Во время оно воины, ведоша Иисуса внутрь двора, еже есть притвор, и созваша всю спиру, и облекоша его припряду, и возложиша на него сплетший терновенец, и начаша целовать его, и глаголати радуйся, царю иудейский, и бияху его по главе тростью, и плюваху на него, и прибивающие колено поклоняхуся ему, и егда поругашася ему, совлекоша с него, припряду и облекоша его в ризы своя, и изведоша его, да пропнут его, изведоша мимо ходящую, Никоему Симону Киринею, грядущую с села, отцу Александрову и Руфову, да возьмет крест его, и приведоша его на Голгофу место, еже сказаемо лобное место, и даяху ему питые смирни семно вино, он же неприят, и распенши его, разделиша ризы его, метающий жребий о них, кто что возьмет, беже часть третий, и распяша его, ибо написание вины его написано, царь иудейский, и с ним распяша два разбойника, единого десную, единого ушую его, и сбыся писание да глаголит, и со беззаконными вменися, и мимоходящие хуляху его, покивающие главами своими, и глаголющие ува, разоряй церковь, 3 днями созидай, спасися сам, и сніді со креста, також і архієреї, ругашися друг ко другу,
книжники глаголаху, і не спасе себе, ли не може спасти. Христос, Царь Израилев, да снидет ныне с креста, да видим и веру имеем Ему. Царствие Твоем, помяни нас, Господи, и да придешь и во Царствие Твоем. Блажени нищие духом, яко Ти Царство Небесное. Помяни нас, Господи, и да придешь и во Царствие Твоем. Блажени плачущие, яко Ти утишатся. Помяни нас, Господи, и да придешь и во Царствие Твое. Блажени кротцы, яко Ти насидят землю. Помяни нас, Господи, и да придешь и во Царствие Твое. Блажени алчущие, жаждущие правды, яко Ти насытятся. Помяни нас, Господи, и да придешь и во Царствие Твое. Блажени милостивые, яко Ти помиловани будут. Помяни нас, Господи, и да придешь и во Царствие Твое. Блажени чистые сердцем, яко Ти Бога узрят. Помяни нас, Господи, и да придешь и во Царствие Твое. Блажені миротворці, яко Ті синови Божії нарекуться. Помяни нас, Господи, і да придеш і во Царствие Твоє. Блажені знані правди ради, яко Ті Царство Небесное. Помяни нас, Господи, і да придеш і во Царствие Твоє. Блажені всі, да поносять вам і женуть, і рекуться зола, на вижище мене ради. Помяни нас, Господи, і да прийдеш і во Царствие Твоє. Радуйтеся і веселітеся, яком за ваша много на небесі. Помяни нас, Господи, і да прийдеш і во Царствие Твоє. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Помяни нас, Господи, і да прийдеш і во Царствие Твоє. Поки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу, Богородицу и Престодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Тя хваляться сили небесні, і Тобі славу осилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Он мир всім премудрость, прокимен глаз четвертий, розділи шаризи моя себе, і одежді моєї меташе жреби. Розділи шаризи моя себе, і одежді моєї меташе. Боже, Боже мой, вон мимевскую оставил меня еси. Раздели шаризи моя себе, и одежди моей меташа жреби. Раздели
одежди моя собі, і одежди моєї меташа жребі. Господовитеся нам, слышание святого Евангелия, Господа Бога молимо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость прости, услышим святого Евангелия, мира всем. І Духові Твоєму. От Матфея, святого Евангелия, чтение. Слава страстям Твоїм, Господи, Господи. Он мимо, во время оно, пришедшие воины на место нарицаемое Голгофа, еже есть кранево место, даже Иисусу пыти оцет желчью смешен, и вкус не хотящий пить, распенший же его, разделишь ризы его, верши жребий, и сидящий стрижах его ту, и возложишь вверху главы его вину его написано, сей из Иисус, царь иудейский. Тогда распяша с ними два разбойника, единого одесную, единошую. Мимоходящие же хуляку его покивающие главами своими глаголющие, разоряет церковь и треми днями созидая, спасися сам, аще Сын еси Божий, сниди со креста. Також же и архиереи, ругающиеся с книжниками и старцами, и фарисеи глаголаху, иные спасе, себе ли не может спасти, аще царь Израилев есть, да снидет ныне со креста, и веруя в Него, упова на Бога, да избавит ныне его, аще хочет ему, речебу, яко Божий есть Сын. Тогда же и разбойника распятая с ним поношаста ему. От 6 же часа тьма быть по всей земле до часа 9. О 9 же часе возопи Иисус гласом велим глаголя, или массово хвани. Еже есть Боже мой, скую меси оставил. Нет же от устоящих, слышавши, глаголаху, яку Илью глашает сей, и обетег един от них, и прием губу, исполнив же отста, и вонзена трость напояша его. Прочи глаголаху остави, да видимо, ще придет Илия спасти его. Иисус же пак и возопи гласом велием, и спусти дух. И все завеса церковная раздрася на двое, с вышнего края до нижнего, и земля потрясеся, и камень распадеся, и гробы одверзошася, и много телеся усопших, святых воссташа, и шедший из гроб, по воскрешении его внедоша во святый град, и явишася мнозем. Сотник же и же с ним, стригущий Иисуса, видевший землетрус бывший, убояшася зело глаголюще, воистину Божий Сын бесен. Слава терпінню Твоєму, Господи, Господи. Помилуй меня, Боже, по велице милости Твоей, по множеству щедрот Твоих, чисто беззаконие мое, наипаче моим беззаконие моего, и от греха моего, чисто мне, яко беззаконие мое, а знаю гріх мой предо мною свину, Тебе єдиному соріших і лукаве пред Тобою сотворив, яко доправдишися во слове сех Твоїх, і побідиш іногда судити Ти, все в беззаконнях зачат, єсмь у ворісі родима мати моя, бо істинно возлюбили себе звісне і тайне, премудрості Твої явив мені си,
окрепиши мій сопом, і очищуся вмиючим, і почи снігу обілюся. Слуху моєму даси радості, веселі возрадуються кості смиренния. Ототи лице Твоє від гріх моїх, і все беззаконня моє очисти. Серце чисто сузижив мені Божий дух праву обновив у утробі моєї, натверджи мене от лица Твоєго, Духу Твого свята, не отими от мене. Воздаж мені ради спасення Твоєго і Духом владичному тверди мені, научи беззаконним путем Твоїм, нечистиві к Тобі обратяться, і збави мені від кровей Боже спасення моєго, возрадується язик мій правді Твоєї, Господи, усні мої отвердивши, і устав мої возвістять хвалу Твою, яку ще би восхотілося жертви, дав Баху, бо всесожження не благоволиши, жертви Богу дух сокрушен, серце сокрушене, і смиренно Бог не уночижит. Ублажи, Господи, благоволенням Твоим Сиона, и да, созижу стены Иерусалимские, тогда благоволишь жертву правды, возношение, сосожигая мы, тогда возложат на алтарь во тельцы. І сподобайтеся нам, слышанню святого Євангелія, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость прости, услышим святого Євангелія. Мир всім. И Духові Твоєму. От Луки, святого Євангелія чтение. Слава страстям Твоїм, Господи, Господи. Вонем. Во время оно, видяху с Иисусом и на два злодія, з ними убити, і да прийдоша на місто, нарицаємо лобное, ту розпяша його і злодія. Ового бодесную, а другого отчую. Ісус же глаголаше, Отче, отпусти їм, не видят, бо що творять. Разделяющие же ризы его, метаху жребия, и стояху люди зряще, ругахуся же и князі з ними, глаголющі ныє спасе, да спасе і себе, а ще то есть Христос Божий избранный. Ругахуся же ему и воины, приступающие оцет, придіючи ему, и лаолаху, а ще ти си царь иудейск, спасися сам. Біже і на Писанні написано над ним письмени єленськими, і римськими, і єврейськими. Сей цар іудейськ, єдин же обіщеною злодію хуляше його глаголя, а ще ти си Христос, спаси себе і наю. Одвіщав же другий, прищавши йому глаголя, не ли ти, если боїшся Бога, яко в том же осужден єси, і ми оба в правду, достойная бо по ділом на його восприємлива, сей же не єдиного зла сотвори. І глаголаши Ісусові, помяни м'я, Господи, да прийдеш і во царстві сі. І рече йому Ісус, амінь, глаголю тобі, несть со мною будеш і в раї. Біжи час, яко шестий, і тьма бись по всій землі, до часа 9, і померче сонце, і завіса церковная раздрася посреди, і возлаж гласом велием Ісус рече, Отче, в руці Твої предаю дух мой, і сия рек іще. Видів же сотник, бывшие прослави Бога глаголя, воистину человек сей праведен би. И все пришедшие народы, на позор сей видяще, бывающие, обьющие перси своя, возвращахуся, стоях уже всі знамені його издалеча, и жены, сподследствовавшие ему. О Галилеи, зряще сын. Слава терпінню Твоєму, Господи, Господи. Тебе утреннюю милосердия ради себе
почавшему непреложно, і до страстей безстрастно не всовдівшого славе Божий. Мир подаш ми пачему чоловіку любче. Слава Ти, Боже наш, слава Тобі. Умеша многие преклонившися таинство причащения божественного ныне Христе Твоего служения, от Сиона и на Леонскую гору велю Твою задожа, поющий Тя человеку Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Все, друзья, не бойтесь ныне, бо приближишься час я туми быть, и убиену руками беззаконных, сии же расточитесь мне, оставивши их же соберу, проповедайте мне человеколюбцам. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всім і святим помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Ти бо єси цар міра і спас душ наших, і тобі славу осилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Нас ради розп'ятого, прийдіте всі, Господи, того, бо віді Марія на древі глаголаше, а чи розп'яті терпіше ти єси син Бог. Нас ради розп'ятого, прийдіте всі, Господи, того, бо віді Марія на древі і глаголаше, а ще раз святіє терпіши, ти єси син Божий Бог. Стол глобою благотребний божественний отруце облачиша на Христе, ресатающийся беззаконне соборище, сувітою тщетноє, убити поучається живо держащу доланію, його же вся тварь благослови славящі, повіки. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Отрицаєшся, Симоне Петре, же сотвориши скоро, як уже речеся, і к Тобі отроковіця єдина пришедши, устрашить тя, Господь рече, горці прослезив, обящиш ім'я, обаче милостива, його же вся тварь благословить, славящі вовіки. Благословим Отця і Сина і Святого Духа Господа, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Хвалим, благословим, поклоняємося Господеві, поюще превозносящему вся віки. Стоп злоби богопротивния, божественные отроцы обличия на кресте же шатающийся беззаконных соборище, советую тщетная, убити получается, живот держащего дланью, его же все благослови, славящего веки. Чеснейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, без исцеления Бога слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Чеснейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, без исцеления Бога словородшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Пагубное соборище, Бога мирских лукавнующий, Богоубийц, сонмище Христа Христе Тебе, яко праведника величайшего жителя всех их уже величаем. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, законно неразумеющий, нечестивый гласом, пророкоческим, поучавшийся в оче, яко очи велича, хотя все владыку неправедную Боже величаем. Слава Тобі, Боже, слава Тобі. Языком дланным жемчужек книжники убейте священницы, искаку излены самозавистью, злобой естеством животодавца Его же величаем. Разбойника благоразумного во едином часі раєві сподобил єси, Господи, і мене древом крестним просвіти і спаси м'я. І сподобитися нам, слышуність до Євангелія Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость прости, услыши до Євангелія. Мир всем. І духові Твоєму. От Иоанна, Святое Евангелие, чтение. Слава страстям Твоїм, Господи, Господи. Вонме во время оно, стояку при кресте Иисусове мати Его, и сестра матери Его Мария Клеопова, и Мария Магдалина. Иисус же, видев матери ученика, стояше, Его же любляше, глагола матери своей: «Жено, се сын твой». Потом же глагола ученику: «Се мати твоя». И от того часа поят и ученик во свояси. Посем видев Иисус, яко вся уже совершившася, да сбудется Писание глагола: «Жажду». Сосуд же стояше полон отста, они же исполнише губу отста, и на трости вонше придеше во устем Его. И когда же приотоцет Иисус рече совершишася, и преклонь главу пред Отеду. Иудеи же, понеже пятокбе, да не оставят на кресте телеса в субботу, бебо велик день тоя субботы, молиша Пилата, да прибьют голени их и возьмут. Придоша же войны, первому оба перевиша голени, и другому распятому с ним. На Иисуса же пришедше, яко видиша Его уже умерша, не прибиша Ему голени, но едино Твоим копием ребра Его прободе, и ави изыди кровь и вода, и видевы свидетельства, и истинное свидетельство Его. И той весть, яко истину глаголет, да вы веру имите, быше бы сия да сбудется Писание, кость не сокрушится от Него, и паки другое Писание глаголет, возрят на Него же корободоша. Слава долу терпінню Твоєму, Господи, Господи. Всякое дихання Всякое дихання да хвалить Господа, хваліте Господа, сто небес, хваліте Його повишніх, Тебі подобає піснь Богу, хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його вся сили Його, Тебі подобає піснь Богу, хваліте Його на силах Його, хваліте Його по множеству величествия Його. Твої лукавная сотвори, перворождений син мой Ізраїль.
істочника води животния, іскупа себе кладе несокрушений, мене на древі розп'ят, варав уже і спроси, і отпустить. Уже сися неомниця, єсину смерть ім'я предав, єси, оставім очі святий, не видить Бо що сотвориша. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Плещі моя дах на рани, лица же моя не отрати от заплеваній, судищу Пилатову у престах, і крест претерпів за спасення мира. И усподобитеся нам, слышанию святого Евангелия, Господа Бога моли. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Распрости, услышим святого Евангелия, мира всем. І духові Твоєму. От Марка, святого Евангелия, чтение. Слава страстям Твоїм, Господи, Господи. Он мема. Во время оно приди Иосиф, иже от Аримафея, благообразен советник, иже той вечает Царствие Божие, дерзнув нидел к Пилату и просветило Иисусово. Пилат же дивися, аще уже умре, и призвав сотника вопроси его, аще уже умре. И уведи от сотника даде тіло Иосифови, и купив плащаницу, и сням его, обвит плащаницею, и положи его во гроб, ежебе иссечен от каменя, и привали камень на дверь гроба. Мария же Магдалина и Мария Иосифова зрясы, где его полагаху. Слава Богу, терпінню Твоєму, Господи, Господи. Слава Тобі, показавшему нам світ. Всевышний Богу, и на земле мир, человец и благоволение, хвалим Тебя, благословим Тебя, кланяем Тебя, славословим Тебя, благодарим Тебя, великие ради славы Твоей Тебя. Господи, Царю Небесный, Боже, Отче, Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, Святый Душе, Господи, Боже, Анче Божий, Сын и Отчеч, земле грех мира, помилуй нас, земле грехи мира, прими молитву нашу, сидяю десную Отца, помилуй нас, яко Ты есть един свят, Ты есть един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца, аминь. На всяк день благословлю Тебя и восхвалю имя Твое во веки век века. Господи, прибежище было си нам в рот и рот, азре, Господи, помилуй меня и исцели душу мою, яко сореши к Тебе. Господи, к Тебе прибегу, да учи меня творить волю Твою, яко Ты есть и Бог мой, яко у Тебя источник живота, во свете Твоему узрим свет, пробави милость Твою ведущим Тя, сподоби, Господи, день сей без греха сохранитеся нам, благословенный си, Господи, Боже, Отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки, аминь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, яко же уповахом на Тя, благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим, благословен еси, Владыко, вразуми меня оправданием Твоим, благословен еси, Святый, просвети меня оправданиями Твоими, Господи, милость Твоя во век, дел руку Твою не презри, Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение,
Тебе слава подобает, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Исполним молитву нашу, Господи. Господи, помилуй. Господи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Несе совершенно, светомирно и безгрешно у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирне, хранителя душі тілес наших Господа проси. Подай, Господи. Прощение, оставление грехов и прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. И полезный душам нашим и мирами у Господа просим. Подай, Господи. Живота нашего в мире покаяние скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианской кончины живота нашего безболезненный, непостыдный, мирный, добрый, ответа на страшным судыщих Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу и Престодиву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друге живот наш, Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Бог милости и щедроты человеколюбия, свет Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И Духові Твоєму. Глави наша Господеві преклони. Тебе, Господи. Ибо есть еже миловать и спасательный Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков. Аминь. І сподобитися нам, слышать до Євангелія Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость прости, услышим до Євангелія, мир всім. І Духові Твоєму. От Йоганна, Святого Євангелія, чтение. Слава страстям Твоїм, Господи, Господи. Во время оно умолив Пилата Йосиф, и же от Мафея, сый ученик Ісусов, потаєний, же страх ради иудейского, да возьме тіло Ісусово, і повелі йому Пилат, прийде же і взяв тіло Ісусово, прийде же Никодим, пришедший к Ісусові ночью прежде, нося смиршение смирненное лойно, як уже літр 100. Приясте же тіло Ісусово, обвили його ризами з ароматами, як же обичай єсть іудеям погрібати. Був же на місці, іде же розп'ят вертеп, а в вертепі гроб новий, в нем же ніколи же ніхто же положен бив. Туй убо, п'ятка ради юдейська, як облизь бляше гроб положиста Ісуса. Слава долу терпінню Твоєму, Господи, Господи.
Вся тварь, змінявшися страхом, Життя на хресті Сима Христе, сонце помрачашеся, і землі основання сотрясахуся, що страждашу создавше мугуся, волею наради претерпіви, Господи, слава Тебі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Уже омакається трості зречення, от судей неправедних, Ісус судим биває, і осуждається на крест, і страждет тварь на кресті, видяще Господа, но єстеством тілесе, мене ради страждавить. Благий Господи, слава Тебі. І сподобитися нам, слышані зло Євангелія, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость прости, услышим, святого Євангелія, мир всім. І Духові Твоєму. От Матфея, святого Євангелія, чтеніє. Слава страстям Твоїм, Господи, Господи. Вонвем во утрий день, и же есть по пятнице, собрались архиереи и фарисеи к Пилату, глаголюще: Господи, ми вспомнили, як той льстець обманщик, он же рече, що си живий, по 3 днях восстану, повелів бо утвердити гроб до 3-го дня, да никако пришедші ученики його нощою украдуть його, а розкажуть людям: восстав з мертвих, і буде послідня лесть горша первия. Рече же їм Пілат: імате кустодію, охрану, та йдіть утвердайте, яко же весте. Они же шедше утвердиша гроб, знаменавши його камінь з кустодією. Слава долу терпінню Твоєму, Господи, Господи. Благо єсть ісповідатися Господеві, і піти імені Твоєму вошні, возвічати за утро милость Твою, істину Твою на всяку ночь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно і во віки віков. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наша. Святий посети ісцелення мощі нашої, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно і во віки віков. Амінь. Отче наш, же єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, на землі. Хліб наш насущний даж нам єсть, остави нам долги наші, яко же і ми оставляємо должником нашим. І не веди нас в искушення, но избави нас от лукавого. Яко Твоє є царство і сила і слава, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Искупильна еси от клятвы законная,
чесною Твоєю кров'ю на кресті пригвоздився, і копієм пробоця безсмертіє, безсмертіє, і сточил єси чоловіком, спаси наш, слава Тебі. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимся, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, Господи, наше блаженнейшее митрополит Онуфрий, Господине высокопреосвященнейшее митрополит Феодор Евсей, о Христі, братії наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, Бог, храни в моей стране нашей властях и воинствия, да тихое безмолвное житие поживе в всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных, преснопамятных, святейших патриархах православных и создателей святого храма сей всех прежде почивших, отців і братів, где лежащих повсюду православних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и оставлении грехов рабов Божьих, братьев и сестер, и прихожан до храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святім и в сочестном храме сем, труждающихся, поющих, предстоящих людях, ожидающих Ты великие богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив чоловіка любить Бог, Тобі славу посилаєм, Отцу і Сину, і тому Духу, нині присно, і во віки віков. Амінь. Премудрость. Високопреосвященніший владико, Сей благослови. благослови Христос Бог навсегда, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Утверди, Боже, святою православною віру православних християн, во вік віка. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чесніших херовим і славніших, без сравнення Серафим, без исління Богословородшою, сущою Богородицю Тя величає. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, високопреосвященніший владико, благослови. Иже о плевания и биения, и заушения, и крест, и смерть претерпивый, за спасение мира, Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистая Своя Матери, святых славных всехвальных апостолов, святых праведных богоцев, Кимаян и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ человеколюбица. Слава Богу, завершили мы ныне чтение страстных 12 Євангелій. З Божою помощью тепер, хто уже участвував у молитві у таїнстві єлепомазання, може йти акуратненько, всім благословення зразу даю, а всі, хто остається на єлепомазання, остаються спереду. Благословение Господне на вас, то благодати человеколюбие, всегда ныне и присно и во веки веков. Завтра богослуження в 8 годин, винос плащаниці у 3 години. А також готуємося на суботу
то що буде великий день для сповіді. А тепер продовжаємо молитву на таїнстві єропомазання. Треба ще одну молитву. Добре. Всі, хто буде помазуватися єлеєм, уважно слухайте, опустіться мало ниже. Отче святий, врачу душі тілес, по славі народу Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недух, исцеляющий смерті, избавляющий, исцели і рабов Твоїх, назовіть свої імена, от обдержащих тілесних і душевних немощей, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєго, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, Преснодіви Марії, силою чесного і животворящого креста, предстательства чесних небес і безплотних, чесноуславного пророка предтечу Крестителя Іоанна, святих славних сихвальних апостолів, святих славних допробідних мучеників, преподобних богоносних отців наших, святих ісцелителів безсребних Космодем'яна, Кирияна Пантелін Ромалая, самосуда Діміда Фоція Нікіти, святих і праведних Богоотець Ікімани всіх святих, як одись істочник ісцелення Божих, ж Тобі славу посилаєм, соєднородним Твоїм Сином і єдиносущим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Амінь. Тепер всі, хто приймає участь у таїнстві, обратіть внимание, священники піднімають Євангеліє над главами всіх, хто прийшов на помазання. Царю святий, благоутробний, милостивий, многомилостивий Господи Ісусе Христе, Сине Слова Бога живого, не хотя й смерти грішного, но якого ж обратитися і живути йому. Не полагай руку мою грішною над главами, причащих к Тобі, во грісіх і просящих у Тебе нами оставлення гріхов, но Твою руку, Господи, кріпкою і сильною, я живу святом Євангелії сем, котрої сослужителю держать над главами зді предстоящих, назовіть імена свої, і молюся з ними, і прошу милостивное, і не пам'яту злобное чоловіколюбие Твоє, Боже, Спасителю наш, пророком Твоим Нафаном, покаявшемуся Давиду, о своих сорушениях столендервавый, и моносильную же упокоение молитву приемай, сами рабов Твоих, и ще раз назовите имена, кающихся о своих сорушениях, прими обычным человеколюбием, презирая им вся их сорушения. Ты бойся Бог наш, и же и 70 крат седмирицею оставляти повелевай, падающий во грехи, за ніякою миліччю такої милость Твоя, і Тобі подобає всяка слава честь поклонення є, нині є присно і во віки віков. Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Еще молимся о милости жизни, мире, здравии, спасении, посвящении остальных грехов, рабов Божьих, всех здесь предстоящих и молящихся. Софии, Любомира, Оксаны, Михаила, Наталки, Ирины, Надежды, Ивана Анатолия, Наталки, Анастасии, Максима, Марии Светланки, Виктории Володимира, Анны, Валентины, Николая, Александра, Валерия, Александра, Татьяны, Юлии, Татьяны, Станислава, Юлиана, Михаила Василина, Тетяна Марии, Тараса, Павла, Виктории, Павла Авдія, Павла Богдана, Ангеліни, Любові, Ніна, Галини, Микола, Людвіга, Тетяни, Анни, Івана і Анни, о здрав'ї Галини, Ольги, Анни, Марії, Єва, Ангелі, Анни, Галини, Марії, Людмила, Артеми, Юлії, Марії, Людмила, Петра, Надежди, Віри, Анни, Єлена, Марії, Олександра, Анни, Марії, Софії, Тетяни Власти, Даниїла, Наталка, Наталії, Ангеліни, о здрав'ї Георгія, Наталка, Надежда, Ангеліни, Мирослава, о здрав'ї Анни, Марти, Віктора, Ірини, Катерини, Ольги, Катерини, Анни, Софії, Інни, о здрав'ї
Вадима, Надежди Миколая, Василя Надежди, Наталки, Софії, Василіса, Галини, Олександра, Ірини, Діани Домініки, Оздраві Кирила, Олени, Світланки, Анни, Василя, Віри, Світланки, Мар'яна, Тетяна, Олексія, Марія, Ангеліна, Олександра, Любові і Оздравії, Агафії, Наталки, Івана, Галини, Світланки, Стефана, Анни, Олени, Богдана, Михайла, Ліни, Василя, Валентин, Світланки, Кіри, Каріни, Андрія, Руслана, Тетяни, Георгія, Діян, Даніїла, Єлени, Ольги, Мелані, Віталія, Єлени, Василя, Лариси, Оздравії, Валерія, Наталка, Галини, Юрія, Мирослава, Марія, Ірини, Любові, Василя, Тетяни, Юлії, Марії, Івана, Андрія і Назарії. І Оздравії, Наталії, Анатолія, Івана, Любові, Наталки, Олександра, Марини, Олексія, Євстафія, Дарії і Лариси і Оздравії, Анатолія, Світланка, Анатолія, Маргарети, Ірини, отрока Миколая, Оздравії Анни, Марії, Серафіми, отроку Дмитрія і Йоганна, і оздравію всіх готовящихся к помазанню святим Єлеєм. Рецем всі, Господи, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Же проститися і всякому прегрешенню вольно і невольному, Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив чоловіка любець Бог, і тобі славу посилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Таїнство завершились ми, всі молитви вичитані, 2 стихерки тепер читають священник в алтарьові, а ми приступаємо. Оскільки нас є много, розоб'ємося на 5 груп. Якщо можна, не стійте один до одного близько, бо одразу буває тепло. Крім того, один раз достатньо помазання, щоб сила Господня благословила. Хто має більше, має бажання більше, можна, дозволяється, просто маленько увеличуєте нам роботи. А також відкриваєте, сестри, платочок і так ось держіть руки з платочком, бо нараз відкриті вуха, відкрите лице і нараз руки ваші готові до помазування. Легенько відкрийте груди, так, щоб видно було верхню частинку грудей. А кому треба обов'язково ноги помастити, десь збоку пристройтеся. Остальні можуть вдома. Чуть-чуть залишилося єлея на чолі, тихенько зняти і вдома помастити. Або хто треба, у нас тут є, де ми сповідаємо, там тихенько можна піти, там помастити ноги. З Божою допомогою, коли вже тепер завершаємося таїнство, не Бог дай, щоб всі були, посповідавшись, причастившись, єлею помазавшись, готуємося до Святої Пасхи. Бог вам допоможе і не благословить. Тепер завершені таїнства, робимо отпуст. Слава Тобі, Христе Боже, Боже наш, слава Тобі, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Преосвященніший Владико, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвем причисти своєї Матері, силою чесного ждурящого Христа, святого славного всехвального апостола Якова і первого архієрея Єрусалимського, брата Божия, і всіх святих спасити помилуй, яко була в чоловіка, любець. А тепер усі уважно 3 рази повторіть за мною. Благословіте, Отці святі, простите ім'я грішного. Благословіте, Отці святі, простите ім'я. Бог та простить і помилує вас. Ще раз. Благословіте, Отці святі, простите ім'я грішного. Бог да простить і помилує усіх вас. І 3-й раз. Благословіте, Отці святі, простите ім'я. Бог да простить вас і помилує нас. Амінь. Взаємне прощення велику має силу із Богом святим.
отці духовні, заберете ту групу, отець Андрій, прямо в ту сторону розвернутися, щоб прямо з того боку підходили. Одна групка тут, одна з боку. Акуратно. Оце. Так. Господи, благослови і помилуй. Закриває. Благо